місті. Кандидатура ухватила відповідно, що було відібрано за результатом роботи конкурсної комісії, враховуючи результати роботи підприємства, яке на даний час очолюється підприємство, враховуючи результати роботи цього підприємства, його кандидатура була одноголосно підтримана членами конкурсної комісії. Тому на ваш розгляд пропонується проєкт рішення про його призначення. Віталій Петрович перед вами, готові відповісти на ваші запитання. Віталій, можливо, я буду ставити питання з вашого теж дозволу тут. А я дозволу на цей комісію. Або ремонтах ліфтів області у вас є. Тому що ми коли ставили питання по облліфту, по бюджету міста, то ми розуміємо, що найбільше навантаження в обслуговуванню вашого підприємства покладається на місто, так? Ні, а ще яке місто надійше? Ні, ми знаємо. Але ну я вам процентному відношенню Хмельницький займає 30% від загального об'єму на надаваємо просто. Тобто у вас укладається угода з містом і ремонтні роботи по не з містом, з власниками ліфтів. Це і ОСББ, це є ЖЕК. Баланс утримувач. Так, баланс утримувач. Прибуток вашого підприємства за 17 і 16 рік. Ну, то є трішки комерційна таємниця. Бюджет це є комерційна таємниця? Це не бюджет, це господарська діяльність підприємства. І це є комерційна таємниця. Дякую. До побачення. Наступне питання в мене 43-я.